Ви дивитесь сьогодні головне. Мене звати Анна Цвіткова. Вітаю. Протягом наступних півгодини дізнаємось, як українці сприймають права людини. Які права для них є найважливішими, які менш важливими. Чи однакове розуміння прав людини жителями Одеської області з жителями інших областей? Та чи змінила пандемія коронавірусу ставлення наших громадян до прав людини? Сьогодні, 16 грудня, в Одесі були презентовані результати опитування, що українці знають та що думають про права людини в межах проєкту «День прав людини у вашому місті». У нашій студії голова Центру прав людини «Зміна» Тетяна Почончик та аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва Андрій Сухарина. Вітаю вас. Вітаємо. Розкажіть, будь ласка, про ідею проведення цього дослідження, скільки років, формат, хто автор, яка мета і що доносити цим українцям? Ми проводимо подібні опитування кожні два роки, починаючи з 2016 року. Це вже третя хвиля, яку ми проаналізували. І в цілому ми дивимося на те, наскільки обізнані наші громадяни з власними правами, чи є ситуації, коли їхні права порушуються, наскільки часто, і чи люди щось роблять для захисту своїх прав, а також які цінності для них є важливими, адже це те, власне, на чому будується вся концепція прав людини. Угу. І, наприклад, для нас, як для правозахисників, це дуже важливо, щоб розуміти, який ефект дає та робота, яку ведуть правозахисні організації, правопросвітницькі кампанії, чи зростає активність громадян, обізнаність. Тобто це такі важливі маркери, індикатори. От уже третя хвиля, і ми дивимося навіть, як потрошку змінюється ситуація. Угу. Хотіла якраз запитати про динаміку. Яка вона? Позитивна? Так, по різних питаннях різна, звичайно. У нас опитування включає дуже багато блоків. Так, ми запитань. Проговоримо так, сьогодні. Ну, по тому, де ми бачимо найбільші такі зрушення, це що наші громадяни за час пандемії стали активнішими в захисті своїх прав. Якщо в цілому, наприклад, до пандемії тільки 40% людей, чиї права порушені, пробували їх захистити, а 60% ні, то зараз навпаки. В цілому 60% населення пробували щось вдіяти, а 40% не пробували. Тобто, незважаючи на такі припущення, що, можливо, пандемія все-таки більше людей зробила пасивними, що, можливо, вони сиділи вдома, нічого не робили. Ні, люди більш активно. Можливо, це також і пов'язано з діджиталізацією і з тим, що люди могли більше використовувати онлайн-інструменти для звернення до різних органів для обстоювання своїх прав. Але ось найбільший такий позитивна новина в тому, що наші громадяни стають активнішими. Хто був автором, ідейником цього дослідження і мета, з якою ви взагалі його проводите вже третю хвилю? Ну, власне, авторство можна присвятити організації «Зміна», Центру прав людини «Зміна», яка ініціювала, розробила це дослідження. Ми, як фонд «Демократичні ініціативи», ми ввели в частину польової роботи опитування. І що ж тому також цікаво, ці дослідження не тільки про загальнонаціональне опитування, але й про опитування цільових груп. Воно не зовсім репрезентативне, тобто ми не можемо говорити, що, умовно, всі судді думають і ось так розділити, як в нас вийшло в опитуваннях. Але додатково у нас є окремі вибірки по суддях, правоохоронцях, журналістах, правозахисниках. І також ми можемо ці дані аналізувати, дивитися їхнє розуміння, їхнє бачення прав людини, тому що це часто групи, від яких або безпосередньо залежить стан дотримання прав людини, скажімо, як правоохоронці або судді, або ті, які значно краще знають, що відбувається в цьому процесі як правозахисники. І це також дуже цікаво аналізувати. Зазвичай їхні рішення, воно змінне від, скажімо, рішення простих громадян? Так, є певні суттєві відмінності. І в тому, як вони думають про ефективні способи, як вони оцінюють ситуацію, відмінності, очевидно, є. От, наприклад, по суддях дуже цікаво, що судді набагато частіше, якщо їхні права порушувались, їх захищали набагато частіше. І в першу чергу, на їхню думку, найефективніший спосіб захисту своїх прав – це звернення до суду. Так. Так, але серед українців, так, то це суд не стоїть на першому місці, очевидно. Тому є певні відмінності між тим, як вважає умовно пересічний українець і як вважають певні професійні групи. Але, пане Андрію, є певна користь тому, так, що судді, чиновники, можливо, навіть приймають участь у таких дослідженнях. Так, ну, по-перше, це є можливість побачити, наскільки в різних реальностях існують певні групи. І як зробити так, щоб ці реальності приварити до чогось одного. Тому що якщо
в нас є наприклад, одні оцінки ситуації, які дають правозахисники. Вони краще обізнані, вони краще розуміють, що відбувається з правами людини, які є типові порушення. І це можна порівняти з тим, що відповідають люди. Тому що люди відповідають не зовсім про реальну ситуацію, а про своє ставлення про ситуацію, до ситуації і про своє розуміння цієї ситуації. А це трошки інше, ніж реальна ситуація. І наше завдання – зрозуміти, наскільки велика є відмінності між цими двома баченнями, і якось спробувати потім, що ці відмінності зменшувати. Цікаво. А скажіть, хто займався, власне, розробкою, затвердження питань і терміном, який проходило дослідження, і вікова категорія, напевно, ще респондентів також, скажіть. Так, ну я думаю, про вікові категорії Андрій більше як соціолог розповість, я розповім взагалі про ідею. Це дослідження, ідея виникла в 2016-15 навіть році. Ми спільно з програмою розвитку ООН в Україні задумали провести перше в історії загальнонаціональне дослідження, дуже широке, як наші громадяни розуміють свої права. І подібні дослідження, до речі, проводяться в різних країнах, і тут ми можемо навіть порівнювати, чим українці взагалі відрізняються від мешканців інших країн. До речі, от це навіть на рівні цінностей помітно, тому що є, звичайно, регіональні відмінності, і ми сьогодні про них поговоримо, але, наприклад, вони не такі значні, суттєві, але є речі, які зшивають країну, які показують, в чому ми спільні. Наприклад, свобода є цінністю номер один для всіх українців, у всіх регіонах, всі три хвилі. Коли ми кажемо громадянам, що виберіть ось найважливіші цінності для вас, даємо їм список з 13 цінностей, всі вибирають свободу, чи на півдні, чи на заході, чи на Донбасі, на підконтрольних територіях було проведено дослідження. В той час, як, наприклад, в таких країнах, як Росія, Білорусь, набагато вищу вагу мають такі цінності, як порядок, безпека, тобто там є певна навіть такий, ну, для авторитарної руки, такий певний сприятливий ґрунт. І це, очевидно, пояснює, чому в нас відбувається, люди виходять на протести, на революцію, тому що ця от така трошки анархічність. І в нас, до речі, відповідальність не дуже високо стоїть. Ми детальніше ще так але потрошки зростає все-таки важливість відповідальності. Так. І про вікові категорії Так, дійсно. Тут, як і всіх загальнонаціональних опитуваннях, завдання будь-якого опитування – презентувати все населення. Ну, в даному випадку повнолітні населення. І, відповідно, ми опитуємо людей всіх вікових груп в пропорції до того, скільки таких людей є в загальному населенні. Стільки молоді, скільки в загальному населенні, стільки старшого віку. І це питання не тільки про вік, це питання про регіон проживання, про рівень освіти, про стать, про рівень доходу. Тобто це не прості 2000 респондентів, які можна знайти в парку. Це ті 2000 респондентів, які максимально відображають населення України. Ну і це якби закони математичної статистики для цього застосовуються. Добре, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, з даних дослідження можемо бачити, що топ-10 найважливіших прав людини очолило право на життя 80%. Це загальноукраїнська цифра. А ось цікаві дані по Одеській області, що думають на півдні безпосередньо одесити і жителі Одеської області. Так, ну, право на життя для мешканців південного регіону є таким само важливим на першому місці, як і для всіх українців, але тут воно ще вище. Тобто тут 92% опитаних, тобто це майже кожен сказав, що право на життя є найважливішим правом для нього або для неї. І далі для мешканців півдня, це три південних області, включаючи Одещину, йдуть з певним відривом права соціально-економічного блоку. Це право, наприклад, на працю, право на освіту, право на житло, то як така соціалка, так. І потім йде наступне право на свободу і особисту недоторканність, це, наприклад, право не бути свавільно затриманим поліцією, там, і так далі, і так далі. Тобто ось, але ми бачимо життя і соціалка, це те, що тут найбільше турбує людей. На питання, що є важливим, одесити і жителі півдня визначили свободу, це 41%, майже удвічі більше у відсотковому співвідношенні, ніж проголосували за достаток. У той час, як респонденти, скажімо, західної частини України, майже 50 на 50, а з незначною похибкою за свободу 36% і достаток 34%. Про що це говорить? На півдні вищий рівень достатку громадян чи більша жага до свободи, на вашу думку?
Знаєте, тут в такі запитання в соціології їх називають так званими брехливими дихотоміями. Угу. Коли людей просять обрати щось одне, а там або свобода, або достаток, на запитання, що, звісно, важливо і те, але оберіть щось одне, що важливіше, то очевидно, що воно в житті так не працює, що часто одне зумовлює друге і навпаки. Але це є питання більше про цінності, що для вас є важливішим. І тут, що ми бачимо всі три хвилі поспіль? Українське суспільство балансує між цими двома цінностями і тими людьми, які не визначилися. В тому числі і тут, в Південному регіоні, так, трошки більше є прихильників свободи. І це добре, тому що врешті-решт свобода потім визначає достаток, рано чи пізно, а не навпаки. Але, на жаль, ми перебуваємо в цьому системі балансування. Ми від одного опитування до іншого, ці частки змінюються доволі незначно. Якщо говорити в загальному, то у нас є приблизно три рівні третини. Одна за свободу, інша за пріоритетність достатку і готовність пожертвувати окремими правами, і ще третина невизначені. І, можливо, знаєте, і це зумовлює те, що і політична ситуація в країні, і вся інша, економічна, вона отака в цьому системі балансу. Ми водночас зберігаємо демократію, але не можемо побудувати її повноцінно. Так, ідемо далі по результатах дослідження. А звідки дізнаються інформацію про права людини, стан їх дотримання і способу захисту? Лідирують позиції, це 55% з телевізійних програм, що нас як телевізійників, звичайно, тішить, 38% інтернет-сайти, 35% друзі, родичі, колеги, 23% особистий досвід. І ось скажіть, які з прав людини, закріплених у декларації, найбільше порушуються в Україні? І, можливо, зокрема, які запити у вас є по півдню, якщо є інформація, також озвучте. Найчастіше люди говорять про порушення соціально-економічних прав в Україні. І це, до речі, якщо подивитися на оцінки, середні оцінки за п'ятибальною шкалою різних блоків прав, то якщо культурні права і політичні права в нас більше 3 балів усереднено по країні, то якраз соціально-економічні права і екологічні, про які, до речі, менше говорять, але вони оцінюються населенням нижче 3 балів. І, в принципі, і мені здається, до цього також має бути посилена увага. Якщо ж говорити про власне певні там способи, якими можуть порушуватися права людини, то найчастіше люди говорили про такі способи, наприклад, як невиплата заробітної плати. Ну, власне, це порушення майнових прав, угу. Так, права власності, бо заробітна плата це зароблені так власність людини. Крім того, в нас є певна частка людей, які повідомляють про домашнє насильство і неефективне реагування держави на такі речі, випадки. Також, наприклад, про порушення права на особисту недоторканність, про затримання на вулиці патрулем, поліцейськими. І особливо це частіше повідомляють, відносно частіше молоді чоловіки. Саме якщо про домашнє насильство жінки, то тут молоді чоловіки. І те, що, до речі, відрізняє от останню хвилю дослідження з попередніми 2-4 роками, що набагато більше людей стали повідомляти про порушення права на захист персональних даних. Коли їхні дані без їхнього дозволу передаються якимось третім особам і вони ними зловживають. Це може бути будь-що, починаючи від діяльності колекторських компаній, які потім дзвонять людям і вночі, погрожують і так далі, і закінчуючи, наприклад, там вивішуванням якихось списків з якимись персональними даними, до яких не повинна мати доступ широка публіка. І це корелюється, до речі, не тільки в нашому соціологічному опитуванні, але і до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, от за останній рік, якщо подивитися на, по-перше, зросла кількість звернень до неї, і, по-друге, в цій питомій структурі звернень збільшилася частка саме скарг на порушення права на приватність і захист персональних даних. Дякую. А скажіть, будь ласка, ситуація із COVID-19 змусила українців більш активно захищати свої права? Очевидно, що так, але ви знаєте, напевно, детальніше. Так, і, мабуть, це не зовсім очевидно, здавалося б,
обмеження, всі сидимо вдома, закриті в чотирьох стінах, особливо на самому початку пандемії, і це зумовлює скоріше навпаки відсутність, здається, так на перший погляд. Ну, але принаймні з опитуванням ми бачимо, що більше людей почали захищати свої права, які стикалися з їхніми порушеннями, тобто там 60 ті, які стикалися з порушенням своїх прав, пробували їх захистити. Не завжди це було успішно. Більшості все-таки це не вдалося зробити, і це також нормально. Ну, не завжди є ресурси для захисту своїх прав, не завжди є розуміння, як їх захищати. Можливо, інколи людина навіть помиляється в тому, що її права були порушені, але вона так думає, і відповідно її зусилля ні до чого не призводять. Але рано чи пізно просто кількість переростає в якість. Наш основний, мабуть, критерій, щоб забезпечити максимальну кількість людей, які пробують захищати свої права. І рано чи пізно це дозволить сформувати ефективні механізми і способи захисту. Але водночас питання ковіду і питання ковідних обмежень, воно ж перед нами поставило багато інших викликів. І викликів, пов'язаних з обмеженнями для протидії пандемії. І тут очевидно, що обмеження великою мірою потрібні. Але також очевидно, що нам потрібні дебати стосовно того, наскільки певні обмеження є виправданими для того, щоб з одного боку максимально зберегти дотримання всіх прав людини, а з іншого боку впроваджувати ті обмеження, які реально зменшують захворюваність і рятують життя. Тобто це завжди має бути баланс. Так, дякую. А про те, коли і які саме права порушуються, ми зараз можемо поглянути на екранах і попрошу вас, будь ласка, прокоментувати. Можливо, ще у вас є інформація стосовно жителів Одеської області, саме про порушення прав, яких і найчастіше. Так, ну, власне, тут, як я вже сказала, найчастіше йдеться про порушення соціально-економічних прав, коли це там і право на працю, право на житло, право на освіту. Особливо це було загострено в період пандемії, особливо, наприклад, якщо ми говоримо про право на освіту, коли, наприклад, діти не могли відвідувати школи, і особливо для незаможніх людей, коли не було вдома інтернету і необхідних гаджетів, або коли в сім'ї багато дітей і немає гаджетів для всіх, коли був поганий, наприклад, зв'язок, певні технічні проблеми, на жаль, ми отримали дуже великі пробіли в знаннях дітей. І також те, що діти були вдома, і батьки мусили бути із ними, також спричиняло те, що вони не могли, ну, власне, працювати дуже часто і стикалися з подібними проблемами. Могли забезпечити так рівень так. Життя сім'ї і взагалі психологічно для багатьох батьків це плюс, також було плюс складно сюди. І підвищувався рівень того ж насилля в сім'ях. Так, власне, я про це і хотіла сказати, що інший такий негативний ефект, шлейф чи блок прав про порушення, яких ми говоримо, угу. Це зростання випадків домашнього насильства. Так. А про те, чи намагалися громадяни захищати свої права у випадку їх порушень, ми вже частково проговорили, але можемо зараз поглянути, бачимо, що 40% взагалі не намагалися захистити свої права, 41% намагалися, але спроби були марними, і тільки 19% вдалося відстояти свої права, переважно зверненням до суду, це 16%. Про проблеми, які виникають у громадян на шляху захисту своїх прав, коротко, якщо є, то скажіть основні, і з чим більше звертаються, наприклад, жителі Півдня, якщо знаєте. Так, власне, ми як правозахисники завжди кажемо, що права не дають, а права беруть. Тобто є, звичайно, вони у нас закріплені в Конституції, в законах, але от поки людина, яка потрапила в якусь ситуацію несправедливості, якщо вона не почне активно боротися за себе, шукати шляхи, то дуже мало ймовірно, що просто ситуація вирішиться сама собою. І тут, до речі, для нас була цікава мотивація, от 40%, як вже було сказано, взагалі не намагалися себе захистити, коли відбували ситуації порушення, і ми дізнавалися, чому. Власне, якщо подивитися на причини, то найбільша частка – це зневірені люди, які кажуть, що все це не має сенсу, тому що я просто не вірю в державні інститути, в те, що можна в нас добитися якоїсь справедливості. Далі, на другому місці, частка людей, які кажуть, що в мене немає грошей для того, щоб найняти адвоката, щоб себе захистити. Потім люди, є ще частка людей, які кажуть, що я не знаю, як, куди звернутися, тобто низька обізнаність з інструментами захисту прав людини. І насправді їх є дуже багато, залежно від
від конкретної ситуації можна вибирати різні інструменти. Як ви вже сказали, на практиці найчастіше мешканці південного регіону звертаються до суду, на другому місці місцеві органи влади, на третьому місці звернення до поліції. Але уявлення людей інші, тобто те, що вони вважають є ефективним, це інші способи. На першому місці там знаходиться Європейський суд з прав людини. Тобто ясно, що не кожна людина туди звертається, але от в уявленнях людей це є така остання інституція справедливості, що вже коли ти не доб'єшся тут в Україні, пройшовши всі інстанції, то там в ЄСПЛ тебе точно захистить і проти держави ти виграєш. На другому місці в уявленнях людей, що є ефективним, це звернення до родичів, неформальні способи, пошук потрібних контактів, тобто, як кажуть у нас, вирішити питання. Повирішувати, так. Крім того, наприклад, в п'ятірку таких ефективних способів входить звернення до засобів масової інформації. Тут є, до речі, специфіка саме південного регіону, тому що на загал в Україні ЗМІ мають, як правило, на першому, перше-друге місце, залежно від регіону, а на півдні вони чомусь тільки п'яті. Я не знаю, чому, можливо, ми кияни, власне, ми не можемо це прокоментувати, але тут, але все одно, тобто, це було там близько 30 різних способів захисту своїх прав, все одно журналісти звернення до ЗМІ входить в п'ятірку тих, як люди уявляють, але ж на практиці вони все одно йдуть в суд, в поліцію, там, в місцеві органи влади. Так. Стосовно того, зараз також побачимо, чи доводилося стикатися із проявами дискримінації і ознак, бачимо, що з дослідження, яке проводилося 26% українців, яких людей і кого найчастіше дискримінують, і про що частіше заявляли жителі Півдня? Так, в нас достатньо багато людей заявили про те, що стикалися з дискримінацією, і що цікаво, на Півдні трохи навіть менше, мабуть, ніж серед інших регіонів, але це, знаєте, не завжди воно може бути так. Інколи люди навіть не усвідомлюють, що вони чи їхні близькі безпосередньо стикаються з дискримінацією. Багато з речей ми приймаємо як даність. Коли ми бачимо оголошення про прийомну роботу, а там чорним по білому написано людей до 35 років. Це якби очевидний дискримінаційна ознака, і цього не мало би бути в нормальному здоровому суспільстві. І багато інших аспектів, багато чого ми не ідентифікуємо як з дискримінацією, хоча вона таким є. І, власне, от питання віку респонденти називали як такою найбільш частою ознакою дискримінації на рівні з інвалідністю. Якщо про інвалідність, нам здається такою очевидною речою, ми розуміємо, що людям з інвалідністю важче відстоювати свої права, важче достукатися, і вони можуть бути дискриміновані. Про вік ми дуже часто не помічаємо. А тут є люди старшого віку, передпенсійного віку, і навіть не тільки передпенсійного, навіть відносно молоді люди, там 35-40 років, і їм навіть буває важко, вони бувають дискриміновані по багатьох ознаках. Тобто питання дискримінації за віком стосується не те, що невеличкої групи, там 7-5%, воно стосується більшості. Насправді набагато більше. Так, і воно стосується величезної кількості людей. Специфіка Півдня в тому, що тут частіше говорять про дискримінацію, скажімо, за матеріальним статусом, ніж в інших регіонах. Тобто можна припустити, що тут це питання трошки гостріше стоїть. Трохи більше говорять про дискримінацію за релігійними ознаками, за ідентичністю. Тобто це також є один з переліків. Тобто вони суттєво менше, бо всюди вік і інвалідність на першому місці з великим відривом. Все інше не нижче. Але от ці фактори, бо про них доволі все одно часто згадують в південному регіоні. І тут ось така от, власне, специфіка. Ситуація. А щодо обмеження прав певних соціальних груп, бачимо зараз результати дослідження, а виникає питання, чому в цьому переліку немає порушення прав людини через, наприклад, відсторонення від роботи без відсутності там ковід-сертифікату, примусову вакцинацію проти ковід, розголошення таємниці про те, вимагання інформації, наприклад, про вид вакцини і так далі. І, власне, цікавить позиція також жителів Півдня, якщо вона є. Так, ну, власне, якщо подивитися на дослідження, то ми вивчали ставлення населення до різних обмежень, введених в ході пандемії. А вони були від початку, від такого дуже жорсткого локдауну, коли в нас було закрите все. І навіть в Києві не працювало метро. Останній раз це було під час Євромайдану кілька днів, а тут не працювало 2 місяці ні метро, ні транспорт. І до того, що людям просто забороняли там виходити з паспортами чи закривали дитячі садочки, то ми з'ясовували, власне, що люди вважають було виправдано, а що ні.
Україні. І однозначно можна сказати, що більше ніж 50% населення сказали, що точно було виправдано і треба було так робити. Це, наприклад, вимога для двохтижневої самоізоляції для людей, які поверталися з-за кордону, або для тих, які приїздили з окупованих територій, проведення масових заходів, більше 10 осіб релігійних зібрань, а там, де населення все-таки більше 50% казали, що ні, це точно не треба було робити. Це такі речі, як, наприклад, закриття роботи громадського транспорту, чи міжміського сполучення, чи, наприклад, заборона знаходитися на вулиці без документів, заборона відвідувати парки, заборона відвідувати школи і так далі. І тут дуже цікаво, тому що мені здається, що люди все-таки оцінювали потрібність або непотрібність тих чи інших заборон не з огляду на їхню реальну необхідність, а з огляду на те, чи це стосувалося їх особисто. Угу. Тобто, умовно, якщо більшість населення не є мешканцями окупованих територій, чи не їздили за кордон в цей час локдауну, то вони казали, добре, для когось там хай буде, а для нас, бо ми їздимо в транспорті, бо наші діти ходять в школу, для нас це було, власне, не потрібні всі ці заборони. Тобто, я так розумію, що рішення великої частини респондентів залежить від особистого «я». Так, людина переносить ці всі правила на себе і каже, чи мені нормально, наприклад, так, чи ні. Так. На завершення давайте розглянемо дані про топ-10 основних цінностей для українців. З результатів дослідження видно, що свобода на першій позиції 84%, справедливість 73%, безпека, гідність і відповідальність 54-57%. Це перші 5 позицій. І цікаво, що матеріальне забезпечення аж на останньому 10-му місці з позначкою 47%. Там ще є 3, вони так, не увійшли. Там є 3. Взагалі, саме останнє – це толерантність. Так. Для людей так. Толерантність найменш важлива цінність. Я хотіла запитати, так, чому? Але на півдні, до речі, матеріальна забезпеченість вища. Вона увійшла в п'ятірку, на відміну від інших країн. На півдні увійшла в п'ятірку, так? Це дані загальнонаціональні по всій країні. Але якщо подивитись, чим мешканці півдня відрізняються, для них матеріальна забезпеченість важливіша. Вони ставлять її трошки вище, що, в принципі, якби непогано. Всі ці цінності є важливими, але для нас, як для правозахисників, важливо дивитися на баланс. Умовно кажучи, наприклад, в сусідніх країнах може бути вища питома вага таких цінностей, як порядок або безпека. І це таке підґрунтя для авторитарної влади, що вона може зміцнитися. В нас люди все-таки свобода, більше такого, кожен її по-різному розуміє, це може бути там якась така анархістична свобода так само. Але це те, що нас зшиває. І далі, звичайно, там, наприклад, в Західній Україні ми бачили, що більше також гідність має більшу таку питому вагу. Ми трошки так засмучені, що відповідальність, вона зростає, вона знаходиться вже посередині, бо все-таки хочеться, щоб не тільки свободу люди цінували, власну свободу дій, але і також і були трохи відповідальнішими. Так, і свої права також. І на сам кінець хочеться поцікавитись, наскільки українці і жителі Одеської області підтримують, власне, карантинні заходи. Ми так сказали в загальному, і, можливо, навіть трішки більше киян, тому що там метро все ж таки, коли ви працюєте в Києві, просто колапс стосовно Одеси, чи підтримується? Тут, знову ж таки, дійсно, дуже дискусійне питання. От Тетяна дуже правильно сказала, що переважно ми готові досить легко підтримувати ті обмеження, які слабко впливають на наше власне життя. По тих даних, які в нас були, ми бачимо, що люди підтримують ті обмеження, які або вони дійсно переконані в їх необхідності, і вони вважають, що це нібито очевидно повинно стримати розповсюдження вірусу, скажімо, як обмеження масових заходів в період локдауну тощо, або ті, які стосуються мало людей, і нас вони якби не стосуються. Це люди готові підтримати. Якби на півдні ситуація схожа в тому плані, що тут якихось кардинальних відмінностей немає. Але якщо нам потрібно розуміти, що це нова реальність, ми будемо з цим жити. І, зокрема, в питанні обмежень, пов'язаних з вакцинацією, з іншими обмеженнями, права людини, вони не можуть бути просто як єдиним абсолютом і самоціллю. Вони завжди існують в конкретних умовах, конкретних обставинах. І завжди права конкретної людини, вони якось співвідносяться з правами і інтересами колективу. І от наше ключове завдання – зробити так, щоб знайти розумний баланс, щоб в кінцевому випадку зберегти максимально індивідуалістичних прав людини, і так, щоб принаймні частина колективної безпеки, колективних прав також була задоволена. І це надзвичайно складне завдання.
завдання. Його вирішувати можна, філософи над цим билися століттями насправді. І це задача явно не одного дня, не одного року. Дякую вам. Я нагадаю, що ви дивились сьогодні головне. У студії ми обговорювали результати масштабного опитування, що українці знають та що думають про права людини. Спілкувались з головою Центру прав людини «Зміна» Тетяною Печончик та аналітиком фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва Андрієм Сухариною. Дякую вам дуже, що знайшли можливість і завітали. У студії працювала Анна Цвіткова. До зустрічі на Суспільному.